В прислів'ях та приказках закладена мудрість нашого народу. А давайте подивимось, чи пригадають миколаївці найцікавіші. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви українські прислів'я та приказки? Знаємо. Наприклад? Хто не працює, та хай не їсть. Як тривога, то до Бога. Хочеш їсти калачі? Ні, якось не пам'ятається. Пам'ятаю, що посієш та й пожнеш. А можливо, ще б щось згадала, якби довго подумала, а так не згадаю. Хочеш їсти калачі? То збирайся до печі. Чи як там? Ні? Вирізай. Хочеш їсти калачі? Злізай з печі. Хочеш їсти калачі? Що там, не сиди на печі, да? Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Супер! Дома на печі. Правильно, ви кажете, що не знаєте. Да. Хочеш їсти калачі? Не сиди. На печі. Думаємо. Хочеш їсти калачі? Не сиди. У печі. Та це що, Івасик та Лесик чи що? Що, нужно работать, а не сидеть.